Моє вітання. На даному бугру ми вже багато років збираємо сіна, заготовляємо. Ну і звісно, кожного разу трапляються гадюки, сліпці. Наскільки ці поповзні ядовиті, ми не можемо сказати. Поки що не траплялися такі випадки. Під ноги дивимося. Ну і звісно, цього разу, коли заготовляв сіна, звісно, під ноги дивився, і ось такий цікавий випадок, коли для того, щоб одному виду вижити, треба з'їсти другого. Ну, далі коментувати я не буду, кому неприємно, то й виключить, кому цікаво факти з природи подивитися, то додивиться до кінця.
Поравшися з їжею, цей поползень вирішив продовжити свій шлях далі. Ну, це такий коротенький факт з природи. На все добре, до нових бачень.